Це кабінет щеплення на прийомі у лікаря хмельничанка Юлія Веселуцька. Скажіть, будь ласка, алергічних реакцій на введення лікарських засобів у вас раніше не було? Далі пацієнтці вимірюють температуру, вона заповнює інформативну згоду на вакцинацію, а потім їй медсестра робить щеплення. Я звернулася зробити вакцинацію саме тут, тому що тут немає черг, і це місце мені близько по розташуванню. На базі обласного дерматовенерологічного центру створено дві бригади вакцинації, розповідає медична директорка закладу Мар'яна Перепел. Зараз на даний момент вакцинованих у нас є 77 людей, тобто це вакцинувалися 55, ми виїжджали на виїзд на залізничний вокзал, а усі решта, тобто в нас на базі кабінету. У більшості до нас звертаються дійсно пацієнти, які записуються на прийом до лікарів наших дерматовенерологів, гінеколога. Вони бачать оголошення, що можуть вакцинуватися. Директор обласного дерматовенерологічного центру Олег Каденко каже, бригада, яка працює у диспансері, виїзна. Одна бригада – це два лікарі, чотири медичних сестри, які можуть і проводять щеплення як в наших кабінетах на території закладу, так і виїжджаючи, очікуємо контрактації з Національною службою здоров'я. У департаменті охорони здоров'я області кажуть, що до сьогодні щепленням займалися переважно заклади первинного рівня допомоги, а віднедавна долучились ще й заклади другого-третього рівня допомоги. Були розпорядчі документи, які дозволили, які запропонували такі бригади створити на рівні закладів вторинної та третинної медичної допомоги. Шкірвенд-диспансер відреагував на це, підготували свою бригаду. Аналогічно підготували свою бригаду Хмельницький лікувально-діагностичний центр, Кам'янець-Подільський лікувально-діагностичний центр і Хмельницька міська дитяча лікарня. У центрі вакцинації на Володимирській 92, який відкрився в обласному центрі першим, бажаючих зробити щеплення останнім часом стало менше, розповідає лікарка-терапевтиня Олена Старовина. Коли був найбільший пік, могло бути за день і 1000, і 2000 людей. Зараз це 200, 300, 400 людей за день. Як 2-3 тижні на тому зменшився потік, так і він сильно не збільшився навіть після оголошення про такі погіршення умов для наступної вакцинації і для виходу на роботу. Більше не стало людей. Зменшення охочих вакцинуватися начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Аліна Костенка пояснює так. Звичайно, кількість зменшилася, основна кількість населення щеплена, але поки центри вакцинації працюють, поки до них будуть люди ходити, тільки де вони будуть вони функціонувати. Коли було до 1500 на день, тоді на центрі вакцинації працювало до 4 мобільних бригад. Ми зменшуємо, центр вакцинації не закривається, але в центрі зменшується кількість бригад, які проводять саме власне щеплення. За словами Аліни Костенко, 126 пунктів щеплень, 12 центрів вакцинації і 103 мобільні бригади станом на сьогодні діють на Хмельниччині. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.